Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає вже 103-й тиждень Великої жахливої війни, найбільшої війни сучасного нам людства, яку Росія принесла на мирну українську землю. З того, що ми чуємо, російські загарбники ніяк не хочуть зупинити свої агресії. Навпаки, нарощують інтенсивність бойових дій і відкрито стверджують про свої наміри захоплювати ще нові території нашої батьківщини. Але цього тижня сталася одна світла подія за весь час повномасштабного вторгнення, яке вже ось другий рік триває на наших землях. Відбувся 50-й черга. Обмін військовополоненими. Цього тижня до своїх рідних батьківських домівок повернулося 207 захисників нашої батьківщини. Наймолодшому з них є 20 років, а найстаршому уже сповнився 61 рік їхнього життя. Особливо ми хочемо подякувати всім тим, які долучилися до можливості проведення цього обміну. Серед них особливо хочу скласти подяку Святішому отця Папі Франциску. Посеред людей є медики з Маріуполя, список яких рік тому ми разом із іншими членами Всеукраїнської ради церкової і релігійних організацій. Особисто передали в руки святішого Отця за сприянням особливої спільноти медиків України ордену Святого Пантелеймона. Ми дякуємо Господу Богу, що, незважаючи на усі зриви, погрози російської сторони завдяки багатьом добрим людям, посередникам, але теж і молитом, молитов рідних, близьких всієї України. 207 захисників сьогодні повернулося з полону до своїх домівок. Багато з них є пораненими, потребують особливого догляду, особливого лікування, але їхня незламність, ті історії, величі духа, які вони оповідають, вони нас надихають. І ми хочемо, щоб увесь світ почув слово вдячності України сьогодні. Що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Бориславі стараннями місцевого Карітесу відкрився прихисток для внутрішньопереміщених осіб. Сталося завдяки благодійному фонду Карітас Борислав та отцеві Петрові Підлубному. Тепер 24 вимушено переселені особи знайдуть для себе комфортний і затишний житловий прихисток у цьому місці. Чину свячення очолив владика Ярослав Приріс, єпископ самбірсько дрогобицької єпархії УГКЦ з місцевими священниками. Зараз у будівлі вже проживає 11 осіб, у кожної з яких своя важка історія пов'язана з війною. У Римі організували благодійну збірку для України. Співорганізатором організатором було релігійне товариство Свята Софія. У приміщенні форум спортцентр відбувся концерт шедеврів Моцарта. Диригент Мауро Конті подякував за благодійні внески та закликав і надалі залишатися уважними до людей, які переживають виклики несправедливої війни. Стілення громад Патріарша фундація Мудра справа провела перший з десяти курсів навчання та реабілітації прифронтових громад. Цього разу участь у програмі взяли понад 30 мешканців Зеленодольської громади Дніпропетровської області. Це підприємці, громадські активісти, молодіжні лідери, працівники адміністрації. Мета програми відбудова соціально-економічного життя в регіонах України, які безпосередньо постраждали від війни. Відбулося урочисте відкриття благодійної їдальні для потребуючих при парафії святого Василія Великого та Карі Косів. Її створити та запустити вдалося спільними зусиллями отця пароха храму Романа Іванюлика, парафіянами храму, директора та працівників Карі з Коломия, місцевої влади, фундаторів та жертводавців, освятив заклад правлячий архієрей Коломийської. Архієвокаце владика Василій Івасюк. Працівники рознесли гарячі обіди, потребуючим, та вони перше змогли пообідати у новій благодійній їдальні. Україна провела один із найбільших обмінів полоненими. Додому повернулись 207 захисників і захисниці. З полону звільнили 95 воїнів збройних сил України, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників і 29 воїнів тероборони і одного поліцейського. Із 207 звільнених 27 офіцерів. Також звільнили медиків, які в надскладних умовах проводили операції на Маріупольському металургійному комбінаті та Азовсталі це 50-й обмін полоненими в координаційному штабі. Кажуть, що серед звільнених були військові, яких мали обміняти 24 січня в день падіння, іл 76 Проте 65 військовослужбовців, які нібито загинули в літаку, Росія не віддала. Чернівецька єпархія ГКЦ передала карету швидкої допомоги для військового шпиталю. Авто освятив Владика Йосифат Мощич, єпископ Чернівецької єпархії ГКЦ на подвір'ї катедрального собору у Пресвятої Богородиці. Швидка служитиме для потреб Чернівецького військового шпиталю. Службовий автомобіль вдалось придбати завдяки зусиллям жертводавців асоціації святого Дея у місті Форлі, що в Італії. Усі 27 лідерів країн-членів ЄС погодили чотирирічний пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Про це повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. Це забезпечує постійне довгострокове передбачуване фінансування для України. ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці нашої країни вдячність. Це якась глибоко християнська риса українського народу. Так ставалося, що е, серед Сторіч нашої тяжкої, бурхливої історії, багато було тих, хто нас нищив, гнобив, а мало було тих, які нас підтримували. І тому все добро, яке впродовж усієї історії наш народ зазнав, він пам'ятає. Так ставалося, що ми жили в чужих державах на своїй рідній землі. Часом єдиною матір'ю, яка захищала свій народ, і була єдиним його голосом перед могутніми світу цього, була українська церква. Отож, і сьогодні ми хочемо вкотре підняти голос подяки, подяки усім людям доброї волі з цілого світу, які сьогодні співстраждають з Україною. Які приймають наших біженців, жінок, дітей, старців у свої домівки. Але особливо хочемо подякувати усім тим, кому сьогодні їхні країни, їхні народи доручили особливе служіння як представників органів державної влади. Цього тижня гарна вістка прийшла із Європейського Союзу. Великий жест. Підтримки і допомоги ми отримали від європейських народів. Для нас, для українців, найперше, це є дуже потужний жест моральної підтримки. Ми відчуваємо, що Україна не є покинутою у своїй борні. Незважаючи на російську пропаганду, ми бачимо, що сьогодні Європа і світ не змучуються від України, а навпаки. Намагаються її всіляко підтримати. Ми дякуємо Об'єднаній Європі за цю велику фінансову підтримку для України. Очевидно, що війна несе за собою розруху, нищення економіки державних інституцій, і такого типу підтримка і допомога допоможе українській державі встоятися, допоможе оплачувати пенсії пенсіонерам. Зарплати, вчителям допоможе то глибше гоїти рани української економіки. Ми знаємо, що сьогодні і США, і інші могутні економіки світу роздумують над тим, як підтримати Україну. Ми просимо найперше, підтримати людину в Україні. Нам потрібно гоїти людські серця. Нам потрібно кожного дня відбудовувати наші міста і села, які ворог неутомно і неупинно руйнує. Ми потребуємо відчути плече брата і сестри з цілого світу. А український народ у своїй рисі вдячності це запам'ятає на всю майбутню історію. Нехай слова подяки сьогодні е, пролунають із уст української церкви в імені українського народу до всіх тих, які, наприклад, у Вашингтоні беруть участь в українському тижні, які приймають наших е, народних обранців, представників волонтерських організацій і разом з ними роздумують над тим, як допомогти Україні. Як найефективніше підтримати нашу героїчну націю, яка за свою свободу готова віддати найдорожче своє власне життя. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу, за те, що ми живі, подякувати Збройним силам України за те, що захищають наше життя і нашу свободу. Ми просимо, Боже, благослови. Благослови добрих людей Європи і цілого світу, які сьогодні є твоїми руками допомоги Україні. Бо це Ти сказав те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Боже, благослови багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу.